На День незалежності місто Дніпро приймало чемпіонат України зі стріт-воркаут і чемпіонат світу стрітліфтінг-2017. Змагання проходили в рамках міжнародного фестивалю Ukrainian Workout Fest. Это три в одном. Это чемпионат мира по стрітліфтингу. Это когда делают двоеборье. Отжимания на брусьях, подтягивания на перекладине на одно повторение с максимально возможным весом на поясе. Это воркаут-рекорды и чемпионат по воркауту. И, конечно же, это доступный и массовый спорт. Для чего мы это делаем ежегодно? Мы показываем доступность на що не потрібно платити взносів, не потрібно платити гроші, просто приходи і займайся. На фестивальному причалі зібралося багато охочих як узяти участь, так і послідкувати за проведенням чемпіонату. Захід зібрав понад 150 найсильніших атлетів з України, Франції, Данії, Чехії та Молдови. Багато з них починали як аматори та свого часу організували воркаут-рух у рідних країнах. Насправді мені було дуже важко готуватися до змагань. На підготовку часу було дуже мало. Усього один місяць. Зазвичай підготовка до змагань займає близько півроку. До того ж, місцеві атлети мають досить високий рівень фізичної підготовки. У програмі фестивалю змагання з фристайлу серед чоловіків та жінок. Проводили і командні воркаут-батли. На фестивалі у Дніпрі спортсмени встановили низку міжнародних рекордів з підтягування, віджимання на брусах і багатьох інших вправ. Наймолодша учасниця – 7-річна Ніколь Князєва. Дівчинка взяла участь у чемпіонаті на одному рівні з дорослими. Маленька рекордсменка підтягнулася на перекладині 35 разів. Для гостей фестивалю влаштували також різні інтерактиви та автограф-сесію із зірками воркауту. Загальний призовий фонд змагань сягнув 15 000 гривень. Стас Коновалов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.